Як і анонсували на початку ефіру, о 8:10 поговоримо про коронавірус. Зокрема, про те, можливо чи неможливо заразитися повторно, яким чином повторно протікатиме ця хвороба. Ну і, звичайно, поговоримо про вакцинацію. До нас у студію завітав гість, який про це нам розкаже детальніше. Саме Василь Копча, український вчений у галузі інфекційних хвороб, педагог, доктор медичних наук, професор. Доброго ранку. Добрий день. Тішимося знову ж таки традиційно, що ви завжди знаходите час, незважаючи на вашу зайнятість, до нас завітати і розповісти нам трішечки більше про цю таку актуальну зараз тему. І дійсно, насправді ми в мережі інтернет знайшли дуже багато різноманітних статей, навіть фейкові деякі з них теж мігрують, про повторне зараження коронавірусом. Так, про кількість випадків кожній статті різниця. В першу чергу хочу запитати таке актуальне, так, перше запитання, чи можливо повторно заразитися коронавірусом? Ще донедавна у світовій літературі було повідомлення лише про один достеменно підтверджений випадок, це у світі. На сьогодні це настільки часте явище, що у нас навіть декілька лікарів перехворіли вже повторно. Угу. Важко пояснити, але статистика у нас і статистика у світі дуже різниться. Виходить так, що у нас на ковід хворіють набагато частіше повторно, ніж у світі насправді. Пояснюють офіційно цей феномен тим, що, можливо, у нас через слабку діагностику насправді перші випадки хвороби чи другі випадки хвороби насправді можуть бути не ковідом. Але, судячи з клінічної картини, це, я думаю, то все-таки ковід, а зважаючи на те, що імунітет при цій хворобі, на превеликий жаль, не напружений і короткотривалий, офіційно кажуть, він триває до 6 місяців. Ну, це максимум, але в когось він може утримуватися продовж місяця, двох, а в когось може взагалі не вироблятися. Тобто це доволі індивідуально і в залежності від... Безперечно. І через те очевидно, що люди хворіти на цю інфекцію можуть і вдруге. Якщо говорити про симптоматику, от, власне, повторного зараження на COVID-19, вона проявлятиметься так само чи трішки по-іншому? Ви знаєте, знову ж таки, різні думки. Теоретично, і в більшості випадків саме воно так і виходить, людина вдруге хворіє легше. Тільки через те, що ті імуноглобуліни пам'яті, які все-таки ще в якомусь там мінімальному титрі утримуються після першого інфікування, вони ще частково можуть захищати, або на їх основі набагато швидше мобілізуються оці нові антитіла, і тоді вони розправляються зі збудником. Але є ще одна обставина, яка зумовлює те, що вдруге людина насправді може хворіти тяжче. Справа в тому, що ковід, от, до речі, це дуже суперечить, це спростовує ті дуже часті фейки в інтернеті і інших засобах масової інформації, згідно з якими імунітет треба підвищувати, так, аби не захворіти на ковід. Насправді, парадокс в тому, що вбиває не вірус, а вбиває надмірна імунна реактивність. І через те люди, які гіперімунні, скажімо, або навіть якщо частково імунні після першого випадку захворювання, то вдруге вони можуть переносити захворювання значно тяжче. Тобто тут так само, як ви кажете, винятково індивідуальна річ. Тут не можна сказати загальну закономірність, так або ні. Кожного по-різному. Один із проявів захворювання на COVID-19 – це є втрата нюху і втрата смаку, так? Це такі перші, власне, критерії, за якими можна це розпізнати. Стосовно відновлення нюху та смаку, як довго триватиме цей процес? Чомусь мені часто це питання задають. Насправді, втрата нюху і втрата смаку – це не є патогномонічна, тобто притаманна тільки для ковідового ознака. Але вона дуже яскрава, і часто люди собі її полюбили, бо це абсолютно очевидно, правда, ніж там вдаватися в якісь інші деталі. Різні погляди стосовно причини отої втрати. Спочатку говорили, що це руйнуються рецептори. Зараз все-таки більшість фахівців схиляється до думки, що страждає
у мозку центр сприйняття, власне, нюху, смаку. І, відповідно, якщо таке стається, то це все відновлюється, це однозначно відновлюється, але це може зайняти якийсь час. І в когось іноді доволі довго, декілька місяців на відновлення. Причому відновлюється той самий нюх дуже специфічно, бо спочатку людина взагалі нічого не відчуває. У мене була пацієнтка, яка в яких в сім'ї прорвало каналізацію. І так, вона єдина почувалася комфортно вдома, бо її нічого не турбувало, а всі решта змушені були втекти з тої квартири. І ще одна моя колега доглядає за мамою, то якраз вона говорить, що в цьому є тільки одна перевага, мама лежача, розумієте, памперси, отаке. Вона каже, оце одна перевага, щоб мені не було, ну, принаймні, неприємно це робити, бо запаху ніякого не відчутно. Так от, якщо страждає саме центр сприйняття, то він відновлюється через те, що сусідні нейрони, це клітини мозку, перебирають, вони мають таку здатність перебирати на себе функцію втрачених нейронів. Але для цього їм потрібно навчитися. Ота як діти вчаться 10 там, чи ні, вибачте, вже 11 років. Так, трішки більше. Так, то так само і нейрони, вони навчаються, і їм потрібен час навчитися. В когось це виходить швидше, в когось повільніше. Але те, що нюх і смак відновлюються остаточно, це абсолютно точно. Спочатку оцей смак, оцей і нюх, і смак, люди називають їх спотвореними, тому що, ну, людина диференціює, що це духи, а це скажімо, спирт. Але це не той запах, запах не моїх духів, до яких я звикла. Не ті нотки відчуваєш запахи. От, власне. Запахи, але згодом, ну, дуже-дуже поволі відновлюється. Це так само, як у людей після інсульту. Іноді можуть, ну, практично цілком відновитися втрачені функції, так, там, парез, параліч. Так. Саме через те, що сусідні нейрони переймають на себе ці функції керування. Так само і тут. Тобто це відновлюється. Мене пацієнти дуже часто питають, коли. Це індивідуально, але можу заспокоїти однозначно всіх слухачів. Навіть якщо у вас таке сталося, це точно 100% відновиться. Дуже багатьох глядачів, зрештою, жителів Тернопільщини, та й не тільки, турбує питання вакцини і вакцинації. Є багато скептиків, які пишуть, що знову ж таки Україна в останню чергу пройде вакцинування, тобто дуже довго чекати, чому Британія вже розпочала це робити, вона одна із перших країн. Так, можливо, нам погану вакцину завезуть. В чому плюси тієї вакцини, яку все ж таки закупить Україна? Чи це хороша вакцина, чи не варто боятися? Можна я відповім на ваше питання, але почну трохи з іншого. Бо дійсно і в інтернеті, і в побуті мені дуже часто доводиться чути тези тези проти вакцинації. Я наразі не кажу ні за, ні проти, але розберемося по суті. Розумієте, оцей, ну, діалектика така, що антивакцинний рух стартував абсолютно одночасно із рухом вакцинним. Ще у 19 столітті, коли Едвард Дженнер, британський дослідник, почав людей щепити вакциною від натуральної віспи, вона, до речі, і донедавна використовувалася, так от, Едвард Дженнер всього лише вирішив перевірити легенду британську про те, що, мовляв, люди, які хворіли на коров'ячу віспу, коров'яча віспа – це винятково легка хвороба, вона і дотепер реєструється у людей і пов'язана з висипанням тільки на руках, які торкаються до вимені корів хворих на оцю віспу, тобто невеликий косметичний дефект. Так от, повір'я було таке, люди, які хворіють на коров'ячу віспу, насправді не хворіють на натуральну. Це було повір'я, легенда. Але він вирішив перевірити це. І він навмисно вводив в міст отих везикул, отих елементів висипки корів людям під шкіру. Ну, на сьогодні за таке, мабуть, можна було би інкримінувати злочин. Але в цей час це було нормально.
Тобто він щепив декількох людей, і такі люди не захворювали на натуральну віспу, яка тоді скошувала мільйони людських життів. Так от відразу практично після того вважається Едвард Дженнер, це творець першої вакцини, а після того започаткувалося, і вже згодом їх було багато. Так от, вже з моменту вакцинації першої людини знайшлися прихильники антищепного руху, які стверджували, що людей, яким ведуть в міст вимені корови, виростуть роги. І, ну, серйозний аргумент, але на той час це спрацьовувало, і багато людей категорично відмовлялися від вакцинації. Вак, до речі, по латині корова. І через те вакцинація використовується термін і до сьогодні. На сьогодні, звичайно, такі аргументи не спрацьовують, але знайшлися набагато витонченіші, набагато, ну, наукові. І, до речі, хочу сказати, далеко не всі з них позбавлені здорового глузду, бо насправді вакцинація – то є дуже відповідальний процес. Стосовно коронавірусу, то тут все також далеко неоднозначно. І насправді все дуже складно. Ну, перше, що бентежить, це безпрецедентно швидке створення вакцини. Ну, не було такого ще. Менше, ніж за півроку вже були поставлені широкомасштабні випробування і клінічні випробування, і була отримана вакцина. Причому вакцина – ну, у кількості абсолютно неосяжній, розумієте, якої вистачає на щеплення населення багатьох країн. Британія не одна з перших, а практично перша, а за нею Сполучені Штати, і тепер вже багато європейських країн переключилися. Є така думка, і знову ж таки вона абсолютно обґрунтована, що коронавірусна інфекція дуже підступна в тому плані, що при цій хворобі розвивається так званий феномен антитілозалежного посилення інфекції. Тобто людина, яка вперше стикалася із тим вірусом, при інфікуванні повторному може переносити хворобу незрівнянно тяжче. Ну, я намагався пояснити це раніше вже, саме через зазначений феномен антитілозалежне посилення інфекції. Ніхто сьогодні достеменно не може спростувати або підтвердити цей факт в тому разі, якщо людина була вакцинована. Тобто після вакцинації антитіла виробляються. Добре це чи погано, покаже час. І тому, казав сліпий, побачимо. І тому я собі так думаю, що може це і зовсім не зле, що ми в другу, в третю чи навіть в четверту чергу будемо щепитися, бо, розумієте, вони були перші, а ми подивимося, а як то ви там зреагуєте, наскільки це виявиться безпечним і ефективним. Чому Україна не перша? Ну, мені здається, тут відповідь очевидна. На превеликий жаль, в Україні немає ні ресурсів, ні установ, де могли би створюватися імунобіологічні препарати, такі як вакцини. Немає. В Україні жодної вакцини не виробляється. На жаль, так. Насправді, мене ще цікавить момент стосовно тої групи людей, які першочергові до вакцинації. Хто ці люди? Це вікова група чи це інші критерії? Це і вікова група, передусім та група людей, в яких є хронічні захворювання, які становлять групу ризику номер один в плані тяжкого перенесення того ковіду. Це є хронічні обструктивні захворювання легень, це є цукровий діабет. Таких людей зовсім немало. А ще професійна група ризику – це лікарі. І навіть не всі підряд, а саме ті, які в першу чергу стикаються із тими хворими. Хоча, хочу сказати, що абсолютна більшість лікарів у нас у відділенні, тобто можу відповідально стверджувати, усі антитіла до цього, до ковіду мають. Насправді, я могла б вам зараз озвучити дуже багато різноманітних, абсурдних так речей, які мігрують інтернетом стосовно COVID-19. Так, я думаю, багато із них ви точно знаєте. Але все ж таки, з якими абсурдними речами ви зустрічаєтеся найчастіше? Це запитання пацієнтів, це звернення пацієнтів. От такий топ абсурдності, яка побутує все ж таки, але її потрібно розвіювати, тому що люди в дещо щиро вірять. Ну,
Та це можна дійсно до нескінченності говорити. Можна я почну дуже віддалено? Так, давайте. Я ще на початку своєї лікарської кар'єри, от тільки почав працювати в районі Рівненської області, і був у мене такий випадок, коли мені дуже хотілося допомогти старшому чоловіку, бо він був такий дуже, дуже покірний, знаєте, такий винятково позитивний, але старший і майже немічний. Йому дуже докучав геморой. Там в нього була якась інша патологія, але дуже докучав геморой. Так. І я тоді взяв, ну тоді можна було, ну, тоді був вибір, скажімо так, бідненький, але можна було вибрати безкоштовно препарати для пацієнтів, і відшукав старшої медсестри якийсь там анозол чи неонозол, свічки. І прийшов, і думаю, поясню йому, як користуватися тою свічкою. Кажу: дідуню, оце свічка, я вам зніму оболонку, і ви собі її акуратно пальчиком, пряму кишку, ну декілька разів треба було повторити. Ви зрозуміли, зробите собі самі? Так, зроблю. І з почуттям виконаного обов'язку я вже виходжу, і він мене зупиняє. Синонцю, каже, а як то перше? Я все зрозумів, тільки ще одне уточни. Як то перше ту свічку запалювати, а потім вставляти? Чи перше вставити, а потім запалити? Розумієте, в плані і через те логіка приблизно та сама. Люди вважають, ну, дуже багато міфів, і це те, що нам насправді дуже серйозно шкодить. Люди, які щиро вірять у те, що якщо вони приймуть якусь там таблетку, а в інтернеті можна там прочитати скільки завгодно рекомендацій, то їх ковід омине. Мовляв, такі, до речі, дуже нечесні на руку фармкомпанії, а таких вистачає. Оцей міф використовують на свою користь, мовляв, щоб не захворіти, треба підвищити імунітет. Так. І тоді, а от наш препарат підвищує імунітет, якась там таблетка чи якісь там крапельки, і буде вам щастя, тільки купіть. Люди в це настільки щиро вірять, що до мене дзвонять навіть лікарі, навіть фахівці, і питають, а який препарат з метою профілактики краще використати? Так от, люди добрі, я звертаюся передусім не тільки до медичної громадськості, а до усіх слухачів. Таких препаратів не існує, які би здатні були підвищити, чи тепер підвищити імунітет, раніше їх називали імуностимулятори, а тепер імуномодулятори. Тобто це такі чудодійні препарати, які імунітет модулюють, підвищений вони ослаблюють, а ослаблений підвищують. Розумієте? Ну, чудо. Я, звичайно, не буду називати конкретних виробників таких препаратів. Насправді є сила, ну, мається на увазі претендентів, сила селена, але жоден з них доказовою базою не володіє. І через те, це фейки, це міфи, не можна на це вестися. Від цього вигода є тільки одна для аптек і для фармкомпаній. Більше ніяк. Тій людині, яка це купляє. Так? Безперечно. Друге, знову ж таки, люди дуже акцентують на тому, що ми використовуємо, але далеко не кожному і далеко не завжди, ці препарати, які, ну, показані, але знову ж таки далеко не всім. Передусім це стосується вітамінів, вітаміни групи Б і мікроелементів, ну, скажімо, таких, як там селен, які там ще якісь, ну, менше з тим, магній. Так от, люди масово, цинк, люди масово скуповують оці препарати і приймають їх. Розумієте, вітамін Д, то є річ корисна і необхідна, але передусім для дітей, його треба використовувати з метою профілактики рахіту. Для нас з вами рахіт – то якось трохи дивно, правда? Це вже не зовсім. Друге, у мене був пацієнт, який настільки щиро вірив в те, що цинк врятує його і допоможе, точніше вже був хворим, допоможе йому цей ковід перенести легко, що він, аби наситити організм цинком, це мікроелемент, навіть не приймав препарат.
він відшукав дріт оцинкований і постійно цей дріт тримав в роті в себе, ну, щоб організм наситився цинком. Ну, абсурд і дикість середньовіччя, ну, але на превеликий жаль таке є. Чи часто вам доводиться стикатися з наслідками сарафанного радіо, так? Усі вже знають, які медикаменти приймають під час COVID-19, так, якими лікуються, і от, власне, наслідками самолікування. Ой, це біда. Це просто катастрофа. Сарафанне радіо, ми це називаємо ББК, баба бабі казала. Розумієте, знову ж таки, ну, паніка, масовий психоз. До речі, зараз на повному серйозі, і це дійсно дуже важлива річ, планується залучати фахівців у плані, ну, не тільки психотерапевтів, але і психіатрів у лікуванні таких хворих, бо є люди, які винятково екзальтовані. У нас були пацієнти, які намагалися вийти у вікно з поверху, розумієте, які винятково конфліктні, ну, з найменшої причини або взагалі без причини вони влаштовували істерики. Це, до речі, один з проявів хвороби цього ковіду. Так от, люди настільки панічно цього бояться, що вони готові пити чого завгодно. А ще, на превеликий жаль, у цій паніці піддаються знову ж таки значна частина лікарів. Не в образу, при всій повазі до лікарів-сімейників, ті, які вперше з тими хворими стикаються, оскільки їх, ну, даруйте, дістали вже настільки, що дзвінками і вдень, і вночі, що вони виробили для себе аргумент, алгоритм дій. І в цей алгоритм включаються препарати, ну, які призначаються всім без винятку. Перед усім це стосується антибіотиків. Ну, не можна, ну, категорично протипоказано стартувати, починати з антибіотиків. Це потім нам настільки ускладнює життя, це настільки складніше лікувати таких пацієнтів, яких дуже швидко розвивається резистентність, несприйнятливість мікроорганізмів до тих антибіотиків, які людина вже використовувала, що зовсім нерідко у нас трапляється ситуація, коли людині вже треба призначати антибіотики, а немає що вибрати. Бо все, що вже могло би подіяти, людина вже використовувала ще там на етапі початку, в перші дні, що флора виробила резистентність, вона дуже швидко формує несприйнятливість. І немає антибіотика, який би виявився ефективним, і в нас вже не одна людина від цього померла. Якщо антибіотик не показаний, він протипоказаний. Я абсолютно стверджую відповідально. Жодному хворому на ковід з перших днів антибіотик не показаний, а отже протипоказаний. Того це перше, що категорично робити не можна. Друге, ну, знову ж таки, оті імуностимулятори, про які я вже говорив. Люди доводять себе до медикаментозного отруєння. Настільки вони щиро в це вірять і це приймають. Такого немає, не існує. Ну, і до мене телефонують практично щодобово і багато разів на добу люди. І коли намагаються от розповісти свою історію, то починають із ситуації, як там десь в неділю, от в першу чи в другу половину дня, які симптоми з'явилися, я відразу обриваю пацієнта, даруйте, з метою економії часу, і прошу уточнити і назвати відразу ключові фактори. Перше, яка у вас сатурація? Сатурація тепер вже всі знають. Є такий прилад пульсоксиметр, він вже є в дуже багатьох, але хотілося б, щоб він був практично в кожної людини. На сьогодні це апарат, який набагато важливіший навіть від термометра. Якщо термометр є практично в кожної людини, то пульсоксиметр зобов'язані мати людей ще більше. Так от, оце є момент визначальний, бо тоді для лікаря будь-якого зрозуміла подальша тактика. Якщо я по телефону спілкуюся з такими людьми, і я знаю, що у людини сатурація, скажімо, нижче 94, то тут вже тактика зовсім інша. Тут вже нема що
даруйте те, що називається грати варіата, і тут треба вже дійсно всерйоз тим хворим займатися, швидше все він буде потребувати ушпиталення. Так. Люди, в яких сатурації вища, мені не цікаво історія, і як ти втрачала перший нюх чи смак. Якщо в тебе сатурація вища, то питання вже значно легше, тоді вже простіше. Ну, і тоді вже важливо, знову ж таки, контролювати постійно оцей рівень, щоб, не дай Бог, та сатурація не падала. Якщо нам вдається таке втримати, то таку людину можна вести амбулаторно, тобто лікувати вдома. Я до того веду, що перша ознака, яка найважливіша для лікаря, це знати, яка у людини сатурація. На цій підставі можна робити якісь припущення і в плані лікування, і в плані прогнозу. Я насправді щиро сподіваюся, що наша вже не перша розмова у цій студії 100% когось спонукає, власне, не скупляти усі медикаменти в аптеці, які рекомендують. Я переб'ю вас. Ми стикнулися із ситуацією, коли є така група препаратів, які ми призначаємо усім пацієнтам. Так. В аптеках їх зараз купити нереально. Їх просто вигребли. Мох і болото. Розумієте, люди, яким навіть вони не показані, або чисто профілактично, а якщо я захворюю, то ліпше, аби вони в мене були. Люди скуповують ці препарати. Вже знають, я навмисно їх не буду називати, але практично в нас кожен хворий їх зобов'язаний приймати. Цих препаратів, зараз в нас вже відчуваються навіть перебої в стаціонарі з цими препаратами. Бо практично всім і в великій кількості вони призначаються, а в аптеці то їх днем з вогнем не знайдеш. Знову ж таки, акцентую вашу, друзі, увагу, що не вірте фейкам, не вірте усьому тому, що пишуть в соціальних мережах, в інтернеті. Звертайтеся до спеціалістів і обов'язково будьте здоровими.